Пройшло і 2 хвилини, як по самому краєчку лісу натрапив на таку чудову полянку білих грибів. Дивіться, які вони читали. Один білий грибок, другий і третій. Всі були в листі. Я б, може, не знайшов. Пес пробігав, зачепив одного. Я почав корпати і знайшов ще два. Дивіться, які вони чудові. І чудові грибочки. Шукаємо ще де. Ні, більше нема. Чудові білі гриби. Один-один всі. Погляньте, яку знайшов тільки що, на поляну білих грибів. Всі ростуть. Це якась всяка. При купці. Ось один. Чудовий. О, той жук є тут, поїв йому ніжку. Другий грибок. Біля нього ще третій. Всі в чудовому стані. Молоденькі, чудові грибочки. Такі, як треба. Приємно збирати такі боровички. Відійшовши буквально пару метрів, попав знов на одного чудового боровика. Мосі росте, можете бачити. Мох. Був майже повністю під листям. Такий круглий, кругленький боровик. Дивіться, який він чудовий. Заворівший. Шапка маленька, ніжка груба, кругла. Дуже прекрасний гриб. Ще трошки кошик буде повний. Знову знайшов білого грибочка. Спочатку розпорпав. Думав, того, що то є гриб, то якась така псяка. А біля тої псяки, який чудовий боровичок. Тобто просто чудо. Бачите, який файн. А тут, по-моєму, ще є пара. Так, а тут є молоденька пара. Який чудовий. Якраз такий для маринування. Цілий маринувати краще нема. Які чудові гриби. Можете подивитися. Насолоджуйтеся даним відео. Буде багато вподобань. Буде ще краще відео. Тільки не обернувся йти. Вже і камеру виключу. Можете бачити. О. А тут в траві ще один гриб. Тут на нього був став. Кусочок шапки відвалилося. Але сам гриб в чудовому стані. Можете бачити, який файний. Шапочку заберу. Можна сушити. Зараз не буду виключати камеру. Подивлюся, може ще. Яка пара є. Ні, більше не видно. Добре, буду далі шукати. Вся поляна мене не відпускає. Тільки не знайшов біля кошика гриба. Хотів ще подивитися, піти в сторону. І знову гриб білий. Знову такий чудовий кругленький боровичок. Я вже звідси знайшов ще 6 грибів. Така маленька полянка. Так твердо сидить, не можу добути. О, викрутив я. Чудовий гриб. Приємно шукати такі гриби. Більше наразі не видно. Буду виключати камеру, бо кругом дуже багато людей. Зараз прибіжуть дивитися. Ти, друзі, якого випорпав з трави файного боровичка. Був повністю під травою листям. Отак схований. Майже не було видно. Розпорпав. І можете подивитися, яка то краса. Який же чудовий боровичок. О. Запорпаємо ямку, щоб не було видно. Дуже багато людей кругом.
Бачите, який це прекрасний гриб. О, давайте подивитися, яка та краса неймовірна осіння. Чудовий гриб. Тут такі треві я порпою шукаю. В цьому місці, де наведена камера, був, знайшов біло. Такого в стороні. Буквально півтора метра. Ще одного випропав чудово біло. Який він чудовий. Порпи ямку. Можете бачити, який він молоденький буровичок. Ложу його біля того, що тільки що знайшов. Ото той, що знайшов, а то його може і пара. Чудові гриби. Така соснинка, береза. Молоденькі берези. А тут такі корчі грабу. Подивіться, що в листі було. Мега гриб. Та то якийсь гігант настоящий. Подивіться, який він величезний. Той велетень карпатський. Той боровик з боровиків. Ого, яка в нього нога. Тільки подивіться. Тільки подивіться, який то гігантський гриб. То є велетень. То є настоящий боровик. Треба запорпати ямку. А тут листя ще щось біля нього є. Ні, це псяка. Мухомор. Думав, що пара. Зараз буду ще пару шукати. То є гігантський білий гриб. Можете бачити, який він здоровий. Яка шапка в нього коричнева. Жук поїв з одного боку, але твердий, як камінець, не хробашливий. Дуже чудовий гриб. Велетенський. Велетень. Ось далі шукаю білі гриби. Можете бачити кошик. В цьому місці там далі знайшов того гігантського гриба. І прийшовши буквально 10 метрів в сторону, дивіться, що я знайшов в траві. Я їх руками намацав. Дивіться, один який. Гігантський гриб. І пара його, другий. Які чудові гриби. Ой, які вони великі. Такий великий гриб і не поїджений. Не хробошливий зовсім. А другий. Трішить ніжка. Вони в траві такі кольорні. Не коричневі, а світлі. Були повністю в траві. Можете бачити. Знизу шапка файна, зелененька. Не є старий гриб. Сушити досить файний. Чудові гриби. Подивіться, які вони великі. Долоня. А які вони великі гриби. Супер гриби.